У День дурня до депутатів у гості прийде президент. Ющенко виступить із щорічним посланням до Верховної Ради. Вже й промова готова. Ідея запросити голову держави в день, коли всі сміються, належить литвинівцеві Ігорові Шарову. Лідери фракції проявили небачену одностайність. Четверо із п'ятьох підтримали таке пропонування. У таборі президента сподіваються, парламент таки заслухає послання і торішня ситуація не повториться. Нагадаю, торік б'ютівці заблокували трибуну. Нині про облогу попереджають регіонали. Якщо до Верховної Ради так і не внесуть змін до держбюджету та антикризової програми уряду. Параліч законотворчості опозиціонери обіцяють вже в четвер. Перед тим отримали лист від керівника секретаря президента, де стверджували, що президент готовий виступити в будь-який день, який визначить Погоджувальна рада. Погоджувальна рада визначила.